Ну що ж, ми повертаємося до нашої студії і продовжуємо святкувати День Перемоги. Завітали до нас і учасники студії класичного танцю «Іскра», керівник якої є заслужений працівник культури України Іраїда Васюкевич-Пашко. Власне, вихованці цієї студії – це Морозова Єлизавета та Марковська Анастасія. Дівчатка танцюватимуть сьогодні балетну постановку, чого ще ніколи не відбувалося у нашій студії. Це буде проходити вперше – чи не за 15 років існування програми «Ранок на Скіфі». Ну що ж, дівчатка, така незвичайна постановка «Кому грядеш? Куди йдеш?». Про що вона? І, власне, про роль балету у вашому житті. Наш танець – це сказання двох путників о Слові Божьем, яке гласить, що «Кому грядеш? Куда йдеш?» – це найголовніший вопрос в нашій житті. Ведь человеку дана свобода выбора. От этого выбора зависит не только судьба одного человека, но и всего человечества в целом. Ну, я хотела сказать, что репертуар нашей классической студии – это не разные там модные и веселенькие танцы, типа «Мы маленькие дети, нам хочется гулять». Они, наши танцы, сеют доброту и вечность, как сказал Некрасов. И мы выражаем это высоким слогом классического танца. Ну що ж, дійсно говорите про те, що дуже важливо, коли людина обирає дорогу, якою йти. Кажуть, що ми не вибираємо часу, в якому ми живемо, але ми можемо обирати, як нам діяти. Мабуть, наші діди та прадіди напередодні Великої Вітчизняної війни навіть не сумнівалися, що їм робити. Мабуть, багато знаєте, я вже говорила про те, що, мабуть, сім'ю кожного з нас торкнулася чорним крилом війна Великої Вітчизняної. Знаєте, мабуть, про війну і ви чимало. У ваших родинах хтось воював? Так. Да, у мене прадідушка, дідушка і бабушка, і обоїх родителів, і мама, і папа. Много нам розказували, ми дуже багато знаємо, хоча ми цього не бачили, але дуже тяжко слухати їх розкази, так як вони це все пережили, страдали. Але вони прийшли до перемоги і добилися цього. Тому це свято близьке і вам. Так. Ми хочемо поздравити всіх учасників Великої Отечественної війни і всіх людей з цим великим і світлим праздником. Пожелати їм здоров'я і молодому поколінню пожелати того, щоб вони знайшли свій правильний життєвий путь. Ну що ж, кому грядеш, і ця імпровізована сцена тільки для вас двох. Прошу.